З розвитком технологій активізувалися і шахраї. Вони вигадують нові схеми, аби заволодіти вашими коштами. Нині популярна форма махінації є фішинг. А ось що це таке та як від нього вберегтися, розповімо далі у сюжеті. Фішинг – це підділка інтернет-сайта известной компании, либо известного какого-то популярного бренда, не только украинского, но и мирового, с целью выманивания данных граждан, как данных банковских карт, то есть номер, срок действия карты, так выманивание сразу денег или же каких-то персональных данных, допустим, фамилия, имя, отчество, ИНН, скан копии документа, возможно, и так далее, для дальнейшего использования этих данных в каких-то мошеннических схемах для получения денег жертв. Тема фішингу актуальна в Україні останні років 15. Розвитку такого напрямку посприяв і карантин, оскільки кількість інтернет-замовлень збільшилась. Звісно, шахраї не упустили можливості та скористалися цим. Вони створюють підроблені сайти, змінюючи в назві буквально одну літеру. На перший погляд складно відрізнити, справжній цей сайт чи ні. Як же не потрапити на гачок? Перше. Сайт обычно русской, украинской, английской версии есть. Мошенники не заморачиваются с переводом на украинскую, английскую версию. Покликайте, пожалуйста, украинская, английская версия. Если там ничего не откроется, сайт поддельный. Покликайте на боковые менюшки перехода. Они должны на настоящем сайте 100% работать. Если они не работают и вас обратно перебрасывают на эту же страницу, это тоже поддельная ссылка. Будьте уважними та не ведіться на такі схеми. Ніколи не вводьте свої особисті дані або дані своєї карти на таких сайтах. Це допоможе вам зберегти свої гроші.